Херсонці, які нині живуть у Кропивницькому, зібрались разом, щоб відсвяткувати звільнення їхнього рідного міста від російської окупації, яка тривала понад 8 місяців. 11 листопада українські захисники звільнили місто. Так херсонці дякували Збройним силам України. Родина Алімових виїхала з Херсона у квітні. Коли дізналися про звільнення міста, плакали. Зразу родичі подзвонили. Раділи дуже, безкрайно. Плани – повертатися домой, тому що Херсон – це Україна. Ми за неньку Україну поставимо орка на коліна! Наше місто ще поки знаходиться під окупацією, але це ненадовго. Все буде Україна. Ініціював акцію священик Православної церкви України Сергій Чуденович. Наша релігійна громада, церква наша знаходиться в Херсоні, от і зараз вона там, дякувати Богу, відсіла. Ось. Але багато людей виїхало. Ну, значна кількість нашої громади і релігійної, і взагалі Херсонської, і Кропивницького. Інші люди прийшли також сюди, для того, щоб проїхати автівками по Кропивницькому з прапорами, показати, що ми дякуємо кропивничанам. За підрахунками Суспільного, участь в автопробігу взяли більше сотні машин. З українськими прапорами вони проїхали центральними вулицями. Херсонців вітали кропивницькі водії. Закінчився пробіг на площі Героїв Майдану. Тут автоколону зустрічали кропивничани та жителі Херсонської області, в яких немає машин. Тримали плакати з написами про вдячність українській армії за звільнення Херсона та інших сіл та міст Херсонщини. Херсона повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто. Чонобаївка – герой, Дар'ївка – герой, Херсон – герой. Дякувати Богу, дякувати ми ЗСУ, ми вдома. Ми вдома чекаємо на зв'язок з рідними. На жаль, немає можливості привітати батьків. Дуже б хотілося обійняти кожного, привітати і сказати: «Боже, низький вам уклін за те, що ви вистояли». Учасники акції вшанували пам'ять загиблих українців. Сергій Чуденович до виїзду з окупації пережив російський полон. Лікарі Кропивницького поставили на ноги. Поламали нас сильно, звичайно, не просто це все було. Дуже боляче і дуже страшно. Щойно дозволять військові, учасники Херсонської громади відправлятимуть землякам гуманітарну допомогу. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.